Маїсовий полос, удав, тигровий та килимовий пітони. Це домашні улюбленці дніпрянки Інни. Жінка каже, закохалась у змій декілька років тому. Вразила грація та спокійна енергетика хладнокровних. Я їх з маличку кожного ростила, тому для мене вони кожний зі своїм характером. Я кожного знаю. Самий активний – це маїсовий полос, ковровий пітон на другому місці і далі ось ці ось. Мають і свої смаки. Дві з чотирьох змій не проти поласувати розмороженими мишами. Іншій парочці подавай тільки живих, каже власниця. Цей в мене довго не хотів їсти нормально. Йому мишка не така, криска не така, такий був привередливий. Дуже. Зараз все добре, тільки ми кушаємо живих. Не живих ми навіть ми не поворачуємося. Змії невибагливі у догляді, каже ветеринар. Годувати їх треба раз на один або навіть три тижні. Найчастіше – мишами або щурами. Без живої їжі вони не можуть існувати. Якщо давати окремо тільки м'ясо там, чи ще щось, вони не виживуть. У них є загноєння, йдуть там бродільні процеси. Зміям треба, щоб у них була спеціальна температура, щоб був тераріум. Вони можуть переохолодження мати різні. Це перше. Мікроклімат. Теж, щоб вологість була спеціальна. В усьому ж іншому повзучі обходяться без хазяїв, каже пані Інна. Вони ніяк не розважаються, не потребують спілкування та ласки. Змія – це зовсім не соціальна тварина, тобто їй не обов'язково з кимось спілкуватись, навіть їй не обов'язково спілкуватись з господарем. Їй головне – добре покушати, щоб була водичка попіть, і, в принципі, для змійки цього достатньо. Утім, зоологи заперечують, змії, хоч і не мають емоцій, все ж звикають до своїх хазяїв. Вони не отримують задоволення від спілкування з людиною, але вони привикають до людини і вже не реагують так, як би вони реагували у природних умовах. Вони би захищалися та намагалися або втекти, або навпаки робити атаку. Спробувати вкусити. Зоолог додає, змії мають свої особливості. Вони зовсім глухі, орієнтуються на вібрацію землі, а також не мають повік, тож і сплять з відкритими очима. Ксенія Семененко, Юрій Смірнов, Ілля Кононов, Open News, телеканал «Відкритий».